Во Львове продолжается всеукраинский диалог. Сегодня среди спикеров гости из Канады, Польши и украинцы, которые так или иначе представляют Украину на международной арене. Сейчас на форуме находится наша журналистка Лидия Полянская. Во Львове продолжается всеукраинский диалог «Принципиум». Сегодняшняя тема – мир украинцев и украинцы в мире. Мы же поинтересовались у экспертов, какие советы могут дать крымским татарам в Украине. Треба навчити людей, що там трапилося, який цей народ є, яка погана історія, спеціально стосовно Росії і що там трапилося. І чому не тільки цю націю треба зберегти, але треба повернути Крим назад в Украину. Следует отметить, что форум организовали 10 юношей и девушек, которые пытаются изменить Украину к лучшему. Именно поэтому вторая панель была посвящена обсуждению проектов, которые предложили участники диалога. Це вже або успішні якісь проекти, або проекти, яким потрібно допомогти. Ми будемо знімати для них соціальні ролики, а також ми будемо забезпечувати їм зв'язок з експертним колом. Мы поинтересовались у слушателей, какие проекты им запомнились больше всего. Сподобався оце останнє «Будуємо Україну разом» за рахунок того, що насправді дійсно безкорисливо і важко, не то, що важко в таке повірити, що зараз існує люди, знаєте, які чимось займаються. Особливо я був здивований, що були волонтери з Росії. Я такий, що я стараюсь собі переборювати так, що ніби всюди є хороші люди серед всіх народів. І це, яскравий приклад того, що дійсно так є, і мене це дуже здивувало, я приємно вражений. Мені сподобався волонтерський проєкт, тому що в академії ми дуже багато приділяємо часу волонтерству, і дуже цікаво бачити в тому якісь нові шляхи і нові аспекти. О том, как закончился форум, в следующих выпусках «Заман». Специально со Львова Лидия Полянская, Эдем Сейдалиев, «Заман», АТР.